shopping is in me, Shiro of Letter Duck, which is Liva. Так починається заняття в Олександрійському осередку арт-терапевтичної допомоги «Веселка». Діти збираються двічі на тиждень в одному з навчальних закладів міста. Ми вирішили з своєю колегою Тетяною Миколаївною створити такий арт-терапевтичний гурток для того, щоб діти трошки під час війни могли розслабитися, бо у багатьох з них є тривога, страхи певні, є панічні атаки. І тому як допомогти дітям? Звичайно, створивши арт-терапевтичний осередок. Нам допомогли менеджери із громадського об'єднання «10 квітня». Вони фінансують наш оцей осередок. З оформленням і форматом роботи допомогли кропивницькі колеги з арт-терапевтичного осередку «Ресурс». Ми проводимо свої заняття по певній структурі. Це початок заняття, робота з тілом, з диханням, вправи на заземлення, на розслаблення, на напруження. Потім ми працюємо з емоціями, далі з метафорою, тобто шукаємо, у нас є певна тема, і ми відпрацьовуємо цю тему і потім вишукуємо смисли, тобто з якою метою ми це все робили. Заняття відвідують діти різного віку, як місцеві, так і переселенці. 10-річний Єгор приїхав з Маріуполя. Хлопчик зробив паличку сили і вірить, що вона допоможе подолати всі негаразди. Я робив так, тому що мені подобаються ці кольори. Пір'я означає силу, могутність, радість. Постійний учасник занять – збірний і уявний образ «Помагайко». Це проект Вікторії Назаревич. Вона професор Інституту інтегративної арт-терапії. І вона запропонувала ось таку методику «Помагайка», яка працює з дітками, з маленькими, яка допомагає скинути стрес, яка допомагає розслабитися діткам. І взагалі вони «Помагайко» вважають, що це вони. Він ось такої форми, тільки є у нього, бачите, ось і ручки в нього є, і ніжки в нього є. Ось такої форми наш «Помагайко», який допомагає дітям справлятися зі стресом і з тривогою. Діти із задоволенням малюють «Помагайка». Кожен свого. Я малюю «Помагайка», яке допомагає дітям, які нуждаються в любові, підтримки, наприклад, і дарує їм різні подарки, наприклад, як собака-обіймаки, ну і так далі. Собаки-обіймаки – ще одні помічники у боротьбі зі стресом. Я участвував в проєкті, і я отримав ці собаки від пані Оксани. Ці собаки – мої друзі. Зараз в осередку розробляють програму арт-терапевтичної допомоги дорослим і вже є позитивні результати. Коли почалася війна, в мене була своя травма. Моя дитина жила і працювала, і навчалася у місті Харків. І я дуже болісно сприйняла її переїзд в іншу країну, по всій Україні і на край Європи. Тетяна Миколаївна, з якою ми давно дружимо, мене реально витягла з цієї депресії. І за допомогою, завдяки їй я пройшла курси по онлайн-курси по роботі з біженцями і переселенцями Єлі Тараріної. І так ми стали співпрацювати. Завершуються заняття презентацією дітьми створених ними творчих робіт. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини СІБІН.